looked at the weather app on my phone and it said cloudy all day. Look at how the Lord has blessed us. Я сьогодні прокинувся і подивився на такий додаток, який показує погоду в себе на телефоні, і там було сказано, що цілий день буде хмарно, а ви погляньте, якою Господь погодою нас благословляє. Амінь. Let me remind you, we have some notebooks for taking sermon notes. They're specially made wooden with our church logo on it and everything. They're available for just 50 гривень. Я хочу вам знову ж таки нагадати, що в нас є прекрасні, круті блокноти, які зроблені з дерева, і на них вигравіювано лого нашої церкви, і вони доступні всього лише за ціною 50 гривень для того, щоб вести нотатки і зберігати їх там. And every Sunday there are note papers on the back table that you can take notes and then put them into that binder. І щонеділі там ззаду на задньому столику є спеціальний папір для нотаток, які ви можете записати, взяти і вкласти в той блокнотик. Let me encourage you, take notes because you'll remember about 7 times more information if you write it down. Я заохочую вас завжди робіть нотатки, бо ви пам'ятатимете в 7 разів більше інформації, якщо просто будете її записувати. You don't have to write down everything, just the things the Lord highlights. Вам не потрібно все записувати, всю проповідь, а просто ті речі, які Господь до вас промовляє. Well, this coming Saturday, Отже, наступну суботу we are hosting what is, in my opinion, is a very special seminar. Ми будемо проводити те, що, на мою думку, є дуже важливою річчю, а саме семінар, Called the Redemptive Spiritual Gifts. який буде називатися «Духовні дари викуплення». And today I want to give you an overview of spiritual gifts in the New Testament. І сьогодні я би хотів зробити з вами разом такий огляд духовних дарів у Новому Заповіті. For many years I wondered why there was more than one list and why those lists were different. І впродовж багатьох років мені було завжди цікаво, чому є більш ніж один список у Новому Заповіті і чому ці списки мають різницю між собою. Now, of course, the list that most Christians are familiar with is found in 1 Corinthians. Звичайно ж, той список, з яким більшість християн є знайомі, він знаходиться у 1 Коринтян. Then there is a similar but different list found in Romans. Також є схожий, але чуть-чуть інакший список, який знаходиться у Римлян. And then a third list in Ephesians. І також є третій список духовних дарів у Єфесян. Now, first of all, let me say something obvious. Для початку я би хотів зробити таке доволі очевидне твердження. We are all different. Ми всі є різними. All people are Всі different. люди, всі є різні. We view life differently. Ми дивимося на життя по-різному. It's amazing to me how sometimes Ron and I, we've been married almost 42 years. Для мене дивовижно, як у прикладі із Рондою і зі мною, ми вже 42 роки є одружені. We can hear somebody say something and I understand it one way and she understands it a completely different way. Ми можемо почути, як хтось щось говорить, і я по одному зрозумію цю людину, а Ронда зовсім по-інакшому. That's because we're different. Це тому, що ми різні. We might be one flesh, but we are still different identities. Ми можемо бути однією плоттю, але ми все ще різні особистісно. And that's because the Creator created us to be different. І це тому, що Творець, Він створив нас, щоб бути різними. Each one of you was created with a unique and specific purpose. Кожен з вас окремо був створений із унікальною та особливою ціллю, Different from everybody else in this room. яка є відмінною від будь-якої іншої людини у цій кімнаті. And when we really know and understand who we are and how we were created. І коли ми дійсно розуміємо і знаємо, як ми були створені і ким ми є, You know what happens? знаєте, що тоді відбувається? We will no longer feel threatened by people who are different from us. Ми тоді не будемо відчувати загрозу зі сторони людей, які не подібні на нас. Now, before we really get into this topic, Знаєте, перш ніж ми дійсно будемо іти глибше у цю тему, let me warn you. я хочу вас застерегти. This teaching comes from a biblical perspective you might not be accustomed to. Це вчення, воно вийшло із маленької біблійної такої перспективи, з якою ви, можливо, не є знайомі. It does, however, come from a solid foundation of Scripture. Тим не менше, це вчення походить із міцного фундаменту Писання, But it does use analogy, але воно використовує аналогії і різні типи, and shadows. і різні такі, ніби як схожі речі, такі
тінь чогось. There are some things in the Bible that are shadow. Є певні речі в Біблії, які являються тінню чогось іншого. Like it said, the altar in the Holy of Holies is a shadow of what's in heaven. І сказано також, що, наприклад, такий алтар, цей жертівник, який стоїть у святому святих, він є просто тінню того, що стоїть на небесах. Types are all through the Bible. Є типи, які повсюди в Біблії знаходяться. Isaac was a type of Jesus. Ісаак, наприклад, був прообразом Ісуса. Moses was a type of Jesus. Мойсей також був прообразом Ісуса. There were a number of Old Testament types of Jesus. They were like pictures of who he would be. Було декілька по всьому Старому Заповіті таких прообразів про Ісуса, які розказували, ось такий він буде. Secondly, this teaching today comes from observations on how these different gifts and aspects of the gifts look like in people's lives. Також, по-друге, це вчення, воно йде як ніби огляд того, як ці дари вони діють у життях людей. Particularly people in the Bible. Загалом люди із Біблії розглядаються. Thirdly, the purpose of this teaching about spiritual gifts and our uniqueness. По-третє, ціль ось цього вчення про духовні дари і про нашу унікальність Is not for the purpose of putting each other into a box. Ціль не в тому, щоб кожного ось так спакувати в якусь коробочку окремо. The purpose is to release to you an understanding of how God has equipped each one of us. Ціль його, щоб показати вам всім, відкрити, яким чином Бог спорядив кожного з For нас. this purpose. Для ось такої цілі. So that we can fulfill the uniqueness of our calling before God. Щоб побачити, яким чином ми можемо сповнити унікальність нашого поклику перед Богом. Now, for many years, my philosophy of church Багато років моя філософія, моє сприйняття розуміння церкви has been that it would be wonderful to have a church where anyone who is born again would feel a part of the church family. Я собі думав, що класно було би мати церкву, в якій кожен окремий член, який є народженим згори, відчуває себе частиною і членом цієї церкви. Regardless of where they were born again. Неважливо і без огляду на те, де вони були народжені And згори. regardless of what denomination they were in when they came to the Lord. Без огляду на те, якої деномінації була ця людина тоді, коли прийшла до Господа. Regardless of what church they might have belonged to before they came to this church family. Не дивлячись на те, до якої церкви ця людина належала перед тим, як належати до цієї сім'ї. That is, my philosophy for church was that people from a Baptist background would feel comfortable. Це була моя філософія розуміння церкви, щоб в цій церкві люди із баптистським минулим, вони почували себе комфортно. Pentecostals would feel comfortable. Щоб п'ятидесятники прийшли і почували себе комфортно. Charismatics. Харизмати. Even former Catholics. Навіть and Orthodox. колишні православні, колишні католики. And that we could all be one in spirit and unity of love. Щоб ми всі були єдиними у дусі єдності і любові. That's my philosophy. Ось така моя філософія була. I don't think it's an unbiblical philosophy. Я не думаю, що це є But щось practically небіблійне. it has been very difficult. Але на практиці це виявилося дуже складно. And I believe it's because of one reason. Я вірю, що це сталося по одній причині. So many Christians don't understand how God created us to fit together. Так багато християн не розуміють, яким чином Бог створив нас, щоб ми разом могли бути з'єднані. With different gifts. Якщо є So різні that we дари, can work together. але ми можемо працювати разом. Not only understanding the gifts that we have, Не просто розуміючи ті дари, які в нас є, but understanding that God has created others differently from us. але також розуміючи, що Бог створив інших людей відмінними від того, ким ми So є. that we can benefit one another. Щоб ми могли приносити користь один одному. And so that we together can accomplish His will. Щоб ми разом могли досягати Його волю. Think of it this way. Подумайте ось такий спосіб. You want a car. Ви хочете машину. Well, you're going to need a car that has a frame, Ну, вам потрібна машина, в якої буде кузов такий, wheels, колеса, a body, тіло таке, яке. hopefully seats, Напевно, класно, якби там були definitely an сидіння. engine. Точно, щоб був двигун. Well, what if you just have an engine? А що, якби просто був двигун і Let's все? say you have 10 engines. Давайте скажемо, що у вас 10 двигунів.
Are they going to fulfill any purpose of getting you anywhere? Чи сповнять 10 двигунів ціль, щоб доставити вас із точки А в точку Б? No. Ні. And when God created us, He created us differently. І коли Бог створював нас, Він зробив це по-різному. So that when He brought us together, Для того, щоб коли нас з'єднати разом, we could fulfill His purposes. тоді ми могли сповнювати Його план, Його цілі. But it's hard to have a church of all these different people. Але важко мати церкву, в якій ось ці всі різні люди, Unless they understand their gift and that everybody else has a different one. аж поки ці всі люди не зрозуміють, що у них є свій власний дар, а у всіх інших людей свої власні інші. Sorry, Elena, there's a verse that's not in your list. John 13:35. Івана 13:35. Very interesting verse. Дуже цікавий вірш. Jesus says this. І тут Ісус говорить наступні слова. By this all will know that you are my disciples. По тому пізнають усі, що ви учні мої. If you have love toward one another. Якщо матимете любов між собою. Now, why would love toward one another be a sign to the world that we are His disciples? Отож, чому любов один до одного повинна бути знаком для світу, що ми є його послідовниками? Because we're Christians. Тому що ми християни. Love should be the most natural thing, right? Любов має бути, в принципі, найбільш природнім проявом, правильно? Wrong. Ні, неправильно. It's hard to love Це people. важко любити людей. I heard one man say one time, church would be wonderful if it weren't for all the people. Я чув, один чоловік колись сказав, що церква була б чудовим місцем, якби туди не пускали всіх. But it would be pretty lonely. Але там було б дуже самотньо. And remember, in the Bible, love is not an emotion. Але пам'ятайте, що в Біблії любов – це не є емоція. It's an attitude towards one another. Це є відношення, яке ти маєш до іншої And людини. that attitude is an attitude of sacrifice. А це відношення є відношенням жертовним. Sacrificing what I want for myself Я хочу жертвувати те, що я хочу для себе, for the benefit of others. заради користі інших. So why is love toward one another a sign? Отож, чому любов один до одного буде знаком для світу? Because it is hard to love people who are different than us. Тому що важко любити людей, які відрізняються від тебе. I love working with Misha. Я дуже люблю працювати з Мішою. Sometimes I cannot understand why he does what he does. Деколи я не розумію, чому він робить те, що він робить. And I guarantee he many times doesn't understand why I do what I І я гарантую вам, що дуже часто Міша не розуміє, чому я роблю те, що я роблю. Amen. Okay. So, with that in mind, let's jump into this study on gifts and maybe discover something new today. Отже, і ось беручи це все, що я сказав до уваги, давайте зараз будемо окунатися у це вивчення дарів, і можливо кожен з нас щось нове для себе сьогодні отримає. Let's start by reading these few verses about these from these three different lists. Розпочнемо з того, що прочитаємо декілька віршів, які є взяті із тих списків духовних дарів. 1 Corinthians 12:4-6. 1 Коринтян 12 розділ з 4 по 6 вірш. But there are different gifts, but the same Spirit. Є різниця між дарами, дух же той самий. And there are differences of ministries, but the same Lord. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. And there are differences of workings, but it is the same God working all things in all. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що робить в усіх усе. And actually, I'm not going to take the time to read all of this, but І в принципі зараз не будемо весь список читати, але the Bible tells us there are a variety of gifts Біблія говорить нам, що є різноманіття у дарах. and a variety of ways in which Christians can operate. Є різноманіття у тих способах, якими християни можуть робити And дари. every gift will result in people operating differently. І кожен дар він буде призводити до того, що люди діють по-різному. This is a universal concept. Це є такий загальний концепт. It's true in business. Всесвітній концепт. Він є правдивий в бізнесі. Those with a management education manage. Люди, які мають освіту управлінця, вони управляють. Those with an engineering education engineer. Ті, хто мають освіту інженера, вони роблять роботу інженера. Those with a marketing background, they advertise. Ті, хто працювали у сфері маркетингу, вони роблять оголошення, роблять рекламу.
Those with an education in selling or maybe even just experience, they sell. Люди, які мають освіту продажу або просто якийсь досвід продаж, вони продають. You understand the point? Ви розумієте, в чому я до чого веду? Different backgrounds, different jobs. Різне минуле, різна робота. Now, for the purpose of this teaching, I want to focus on one list of gifts. Отже, для цілі ось цього вчення я хочу сфокусуватися на одному окремому дарі. That is the list out of Romans. Це є список із Римлян. We're not going to look at each gift today because that's going to be done in the seminar next Ми не будемо Saturday. сьогодні розглядати всі дари, тому що це буде зроблено наступної суботи на семінарі. But this list is called redemptive gifts. Але ось цей список він називається дари викуплення. In Ephesians chapter 4, there's a list that's called the office gifts. У Єфесян 4 розділ це є список, який називається офіс, дари офісу. Я не знаю, як перекласти на український. На семінарі дізнаємося. It's how would you translate a synonym for office gifts? Positions or Ага, це типу як дари, які мають відношення до позиції в церкві, позиції в царстві. And then in 1 Corinthians, Отже, і в першому Коринтян we have a list called the manifestation gifts. це є список, який називається дари проголошення. It's how the Holy Spirit shows himself. Це як Дух Святий, він показує себе, виявляє себе через людей. Now the redemptive gifts in Romans chapter 12, Отже, дари викуплення, про які йде мова у Римлян 12 розділі, these are received when we are conceived. ці дари, вони отримуються нами в момент нашого зачаття. So yes, even unbelievers have a spiritual gift. Отже, так, навіть невіруючі люди, вони є наділені цими духовними дарами. When God created us, He gave us a piece of His heart. Коли Бог створює нас, Він наділяє частинкою свого серця. These gifts define our soul and our spirit, Ці дари, вони визначають нашу душу, наш дух, our personality, нашу how we особистість, see the world, як ми будемо дивитися на речі в цьому світі, and how we operate. і як ми будемо діяти у цьому світі. You could say it's our spiritual DNA that God gives us. Ви можете сказати, що це є наше духовне ДНК, яке Бог нас наділяє. So let's read Romans 12. Тож давайте прочитаємо Римлян 12 з 6 розділу, з 6 вірша по 8 вірш. Romans 12, 6 to 8. Римлян 12 з 6 по 8. Having gifts differing according to the grace that was given to us, if prophecy, let us prophesy according to the proportion of our faith. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Or service, let us give ourselves to service. А коли служіння, будь на служіння. Or he who teaches, to his teaching. Коли вчитель, на навчання. He who exhorts, to exhorting. Коли втішитель, на потішання. He who gives, let him do it with liberality. Хто подає, у простоті нехай. He who rules, with diligence. Хто головує, то хай з пильністю. He who shows mercy, with cheerfulness. Хто милосердствує, нехай з привітністю. Just for a point of comparison, let's go to Ephesians 4:11 and 12. Просто для того, щоб порівняти, давайте зараз подивимося у Єфесян 4 розділ, 11 та 12 вірш. It says, and truly he who. І тут сказано, і він, про кого говориться, хто він? Well, if you look one verse before, it's Jesus. Якщо ви подивитеся на один вірш назад, це є Ісус. And he gave some to be apostles. Отже, і він настановив одних за апостолів, Some to be prophets, одних за пророків, some to be evangelists, а тих за and благовісників, some to be pastors and teachers а тих за пастирів та вчителів, for the perfecting of the saints. щоб приготувати святих. So these are the offices given by Jesus for equipping the saints. Тож це є список дарів позиції, це є ті позиції, які Ісус наділив людей, щоб споряджати церкву і святих. Now, I won't go into those today, but let me point out one thing to you. Ми не будемо на сьогодні заглиблюватися, але я хотів би визначити один пункт These для aren't вас. just places or positions in the church. Це не є просто якесь місце, позиція, якась влада в церкві. We are all called to evangelize. Ми всі є покликані We are all євангелізувати. called to teach one Ми another. всі покликані вчити один одного.
Sure, there are some, like apostles and prophets, that are very specific positions. Звичайно ж, є якісь апостоли, пророки, дуже такі чіткі позиції, але All of us will receive a gift from Jesus as well, and it will be one of these. всі ми отримуємо або будемо отримувати від Ісуса певні дари, і це буде також із цього списку. Of course, that happens after we're born again. Звичайно ж, це відбувається тоді після того, як ми народжуємося. Then there are the manifestation gifts in 1 Corinthians chapter 12. Далі у 1 Коринтян 12 розділі є дари, які називаються дарами проголошення. These are also received after we are born again. Вони також отримуються нами після того, як ми народжуємося згори. In 1 Corinthians 12, verse 8, 1 Коринтян 12, від 8 до 10 вірша, he says, він говорить: "For through the Spirit is given to one a word of wisdom, одному бо духом дається слово мудрості, and to another a word of knowledge, according to the same Spirit, а другому слово знання тим же духом, and to another faith by the same Spirit, а іншому віра тим же духом, and to another the gifts of healings by the same Spirit, а іншому дари вздоровлення тим же духом, and to another workings of powers or miracles, а іншому роблення чуд, to another prophecy, а іншому пророкування, and to another discerning of spirits, а іншому розпізнавання духів, and to another kinds of tongues, а тому різні мови, and to another the interpretations of tongues." а іншому вияснення. Now, guess who gives all of these gifts in this list? Отже, вгадайте, хто дає ось ці всі дари у цьому списку? The Spirit. Дух. How many times did he say through the Spirit? Тут дуже багато разів говориться духом, через духа. And it says in verse 7 of that same chapter that they are given for the edification or building up of the church. І у 7-му вірші в тому ж розділі говориться, що це дається для збудування, для спорядження церкви. And Paul tells us in another place we should seek these gifts. І Павло у іншому місці Писання говорить, що ми повинні ревнувати, шукати цих дарів. It's okay to ask God for one of these gifts. Це нормально, це добре просити Бога, щоб Він дав вам, щоб просити Духа, щоб Він дав нам один із цих дарів, тому що Він є той, хто їх дає. Now, let's talk about the 7 redemptive gifts in Romans 12. Але давайте будемо говорити про 7 дарів викуплення із місця Писання Римлян 12 розділ. Now, let me tell you, I wish I had time, but we don't today. Я хочу сказати, звичайно, я хотів би мати багато часу, але сьогодні немає, на жаль. But the only person who ever had all 7 of these gifts in Romans 12 was Єдина Jesus. людина, яка мала зразу всі 7 дарів із Римлян 12 розділу, був Ісус. We are limited to one. Ми є обмежені одним. Each person who is born again, however, will have a unique combination of gifts from the 3 lists. Отже, кожна людина, яка є народжена згори, тим не менше, вона буде мати унікальне поєднання 3 дарів із 3 списків. I don't have time to go into all the examples, but let me... У мене, звичайно, не буде зараз часу, щоб перейти і показати вам всі приклади, але давайте зараз продовжимо. Isaiah had the redemptive gift out of Romans 12 of teaching. Наприклад, пророк Ісая, якщо говорити про його дар викуплення згідно з Римлян 12 глави, він мав дар He had the вчителя. office gift from Ephesians 4 of prophet. Він мав дар вчителя, а із 1 Коринтян він мав дар пророка. And he had the manifestation gift from 1 Corinthians 12 of prophecy. І із 1 Коринтян, із дарів проголошення, він мав дар пророкування. The Apostle John Далі наступний приклад, апостол Іван. had the redemptive gift of mercy. Він мав дар викуплення давача, милосердя, He had the точніше. office gift of an apostle. Дар позиції апостол, And he had the manifestation gift also of prophecy. дар проголошення пророцтва. I mean, that's basically what the whole book of Revelation is. It's prophecy. Фактично вся книга об'явлення Івана Богослова це є пророцтво. So while we might have more than one gift, Отже, якщо ми можемо мати більш ніж один дар, you were born with a redemptive gift. з огляду на це все, ви були з народження наділені одним даром The викуплення. list in 1 Corinthians 12 is the spiritual gift. From Перший the Spirit. Коринтян, список із 1 Коринтян це є із духа, це духовні дари. From the Spirit. Від духа. Ephesians chapter 4, Єфесян 4 розділ. it's written from Jesus. Там написано, це дари від Ісуса. That means Romans 12 comes from the Father. І це означає, що Римлян 12 розділ – це список, які походять від батька, від отця.
Now, what do I mean by redemptive? Що я маю на увазі, кажучи, що це є дари викуплення? These are gifts God gives us because He wants to redeem the world. Це є дари, які Бог наділив нас, тому що Він бажає викупити цей світ. The purpose of these gifts Ціль цих дарів is so that together we can redeem the world. вона полягає у тому, щоб разом ми були здатні викупити цей світ. He does it through us. His Він church. робить це через нас, через свою церкву. Now, this is going to get real confusing if you don't really pay attention. Якщо ви зараз не будете дуже уважні, декому може просто це дуже розгубитися можна. But these redemptive gifts are based upon a pattern we see in Scripture. Ці дари викуплення, вони базуються на певному шаблоні, який ми знаходимо впродовж Писання. A pattern of groups of 7. Є шаблон, який групує речі по 7. In Romans 12, there are 7 gifts. У Римлян 12 розділі є 7 дарів. And throughout Scripture we see other groups of 7s. По всьому Писанню ми бачимо також групи, які складаються із 7 And it's елементів. incredible how they parallel and explain the 7 redemptive gifts. Є дивовижним те, яким чином ці 7 групи із 7 елементів, вони паралельно йдуть, пояснюючи 7 дарів викуплення. And those groups of 7 help us understand the redemptive gifts. Ці групи із 7 елементів, вони допомагають нам зрозуміти глибше дари викуплення. Давайте зараз будемо дивитися I'll put these on a PowerPoint so you can write them down if you're taking на notes. презентацію дивитися, і якщо ви нотуєте, будь ласка, занотуйте. So there are 7 redemptive gifts. Отже, є 7 дарів викуплення. The first other group of 7 that parallels it is the 7 days of creation. Перша група із 7 елементів, яка йде паралельно, це є 7 днів створення. The next group Наступна група is із 7 7 items of furniture елементів in це the 7 tabernacle. предметів або 7 елементів меблів у скині. Now again, these 7s parallel these gifts. Знову ж таки, ось ці 7 елементів, вони йдуть паралельно із 7 дарами викуплення із римлян. The next group of 7 is the 7 last words of Christ on the cross. Наступна група із 7 елементів це є 7 останніх фраз Христа на хресті. And then lastly, in this list of mine, there are 7 letters to the churches in Revelation. І остання в моєму списку група це є 7 листів до церков із книги Об'явлення. There are some other groups of 7 also. Звичайно, у Біблії є також інші групи, які складаються з 7 елементів. Like the 7 compound names of God in Hebrew. Наприклад, 7 складених імен Бога на євриті. And even others. І навіть інші, але зараз не будемо. But we're going to explore on Saturday a lot of these 7. В суботу ми будемо розглядати і дивитися, досліджуючи багато і цих паралелей із груп. And how they parallel the gifts. І яким чином вони складають паралель до тих дарів, які описані в 12 розділі Римлян. So our redemptive gift from the Father. Отже, наш дар викуплення від Отця. And I've said this earlier, but I'll say it again. It's like a piece of His heart. Я казав вже це, але я повторюся, це схоже на шматочок його серця. When you put them together as they were in Jesus. Коли ви їх складаєте разом таким чином, як вони були в Ісусі, We have a perfect picture of the character and nature of God. тоді ми маємо прекрасну, досконалу картину характеру і природи Божої. And He uses that picture and nature to redeem the lost world to Himself. І Бог використовує цю картину, Бог використовує цю природу, яку являють ці дари разом для того, щоб викупити світ для себе. Remember Jesus said, Пам'ятаєте, як Ісус сказав? He who has seen me has seen the Father. Той, хто бачив мене, бачив і Отця. How could He make such a claim? Як він міг таке сказати? Because He had all of the character of God in Him. Тому що він мав всі характеристики Божа в собі. Let me say it again. You and I cannot do that Я alone. знову ж таки скажу, ви чи я, ми окремо не здатні це робити. That's why God brings us together. По цій причині Бог склав нас разом, звів нас. God has given each person one aspect of His heart. Бог наділив кожну людину одним із аспектів свого серця. So that those who come together after salvation, Отже, для тих, хто разом збирається після свого спасіння,
will reveal his heart. Він відкриє своє серце через цих людей до світу. So that other people come in. Щоб інші люди могли приєднатися до своєї сім'ї. Now there are other things in our lives that will affect our gifts. Звичайно ж, є інші речі в наших життях, які будуть мати вплив на ці дари. Either for good or bad. Чи хороший, чи поганий вплив. Traumatic situations in childhood. Травматичні ситуації в дитинстві, наприклад. How our parents related to us. Як наші батьки до нас ставилися. Etc. І так далі. Some people even say your birth order affects how your gifts are used. Деякі люди можуть сказати, порядок в сім'ї, коли ти народився, він буде впливати на те, яким чином будуть виражатися твої духовні дари. I'm not as sure about that one as Я the не other, дуже впевнений в цьому, але тим не менш. But the way we live externally Але той шлях, у який ми живемо, який ми являємо себе, can help us identify our redemptive gift. як ми діємо, це нам може допомогти, щоб ідентифікувати дар, який є у нас, дар викуплення. Each gift is reflected in the way we live and the way we think. Кожний дар, він просто відображає це тим, як ми думаємо, як ми живемо, як ми діємо. And you really have to look at how you think and what's in your heart. І вам дійсно прийдеться дивитися, досліджуючи, як я думаю, що в моєму серці. Because all of us are good actors. Тому що всі ми, кожен окремо, є хорошими акторами. The way we live is not always the way we're thinking and feeling. Той шлях, той спосіб, у який ми живемо ззовні, не завжди є тим самим, яким ми живемо всередині думками. Also, each gift has a way it works when we're living in the flesh. Також кожен із цих дарів має свій певний спосіб роботи, коли ми живемо по плоті. There are ways you could tell a prophet who is living in the flesh. Є шляхи, якими можна визначити пророка, який живе по плоті. Or a teacher who Або is living in the вчителя, який flesh. живе по плоті. This is called the battle of that gift. Це називається боротьба, зв'язана із даром. Each gift also has a way that it looks when we're walking by the Spirit. Також кожен із цих дарів має певний шлях, яким він виглядає, коли ми живемо по духу. This is the victory of that gift. Це є перемога дара. And once we have identified our behavior, І коли ми зможемо виявити, ідентифікувати свою поведінку, we can then go to these sevens in Scripture and look at our spiritual DNA. і тоді ми можемо піти у ці групи детальніше, у групи із 7 елементів і ідентифікувати наше духовне ДНК. Now for me, let me tell you how that's helped me. Для мене, я скажу особисто, як це на практиці мені допомогло. It's making it easier for me to recognize when I'm in the flesh. Для мене тепер легше набагато виявити ті моменти, коли я ходжу по плоті. And when we're in the flesh and recognize it, then we can make choices to change that and live by the Spirit. І коли ми ходимо по плоті, і ми виявляємо цей момент, ми його розпізнаємо, тоді набагато легше зробити посвячення, вибір і ходити по духу. We can also recognize others in the church and their gifts. Ми також можемо розпізнавати інших людей в церкві, їхні дари. Not to put them in a box, Знову ж таки, не для того, щоб якийсь ярличок повішати в but to see коробочку how God покласти, has created them differently. але щоб побачити, яким чином Бог по-іншому створив цю людину. And rather than wishing they were more like me, Замість того, щоб мати бажання, щоб ця людина була схожа на мене, we can celebrate that they're different from me so that we can work together. я можу насолоджуватися, святкувати той факт, що ця людина відрізняється, і ми можемо разом працювати. The point is this, Ціль полягає у наступному. and there really is only one point today in this І sermon. дійсно тільки одна ціль сьогодні в цій проповіді. You were created with a purpose, Ви були створені з особливою ціллю. and that is to reveal a part of God's heart Для того, щоб виявити частинку Божого серця. so that He can redeem lost people to Himself. Щоб Він міг через це викупляти загублених людей собі. But only those who have been born again Але тільки для тих, хто був народжений згори, can actually be an effective part of that process. є можливість стати ефективною частиною з цього процесу. I grew up when I was in high school and after, I had a really good friend. Коли я був в університеті і після, у мене був дуже хороший друг. We weren't believers. Ми були віруючими. He was a great salesman. Він був такий хороший моряк. Ні. No. Сейлмен.
Продавець, він був хороший продажник, він продавав дуже круто. He could sell a refrigerator to an Eskimo. Він міг би продати ескімосу холодильник. One time we worked together at a car salon. Одного разу ми працювали разом у автосалоні. He sold a car to his mother for full price. Він продав машину своїй матері за повну вартість. All the other salesmen, even the managers were like, "What's wrong with you?" Всі інші продавці, навіть менеджер салону, він казав, що з тобою не так? He was a great salesman. Він був чудовим продавцем. My sister, who was a believer when I was in school, Моя сестра, яка була віруючою, коли я був в школі, after I became a believer, після того, як я став і Ронда, ми стали віруючими. she told us one time, "Man, if Toby would become a believer, he could be such an evangelist." Вона сказала, о, слухайте, якби ось цей хлопець, цей Тобі, він став би віруючим, він би таким євангелистом був шикарним. But as far as I know, Toby never became a believer. Але наскільки я знаю, він так ніколи і не став віруючим. I don't even know if he's alive today because after selling cars, he got into selling drugs, and now I don't know. Then I don't know what happened to him. І я навіть не знаю взагалі, чи він живий, тому що після того, як він продавав машини, він став продавати наркотики, і Бог його знає, що з ним сталося далі. The point is this. Але ось пункт, ось ця ціль, вона God наступна. created each one of you with a purpose. Сама суть полягає в тому, що Бог створив кожного з вас But із you окремою cannot fulfill ціллю, that purpose alone. яку ви не можете сповнити самотужки. You need the body of Вам Christ. потрібне тіло Христове. Never believe the lie that's in the world today and has been for 1,000 years. Ніколи не вірте в ту брехню, яка є сьогодні в світі, яка вже існує тисячі років. I can be a believer, I don't have to go to church. А, я можу бути віруючим, мені не треба в церкву ходити. I can be a believer, I don't have to belong to a church body. Я можу бути віруючим, мені не треба належати до церковного тіла Христового. I hear people say that all the time and I just think, yeah, you go right on believing that. І я чую дуже часто, як люди це говорять, я кажу, ну, можеш далі продовжувати в таке вірити. Because we were only created with one piece of God's heart. Бо ми були створені, кожен з нас всередині себе, маючи тільки одну частинку And Божого it's only серця. when God has brought us together. І тільки тоді, коли Бог нас збирає докупи. And can I tell you, if you're a part of this church, God brought you here on Я вам purpose. можу сказати, що якщо ви є тут, в цій церкві, Бог спеціально і з якоюсь певною метою вас сюди привів. If you feel God is bringing you to this church, He wants to do so with a purpose. Якщо ви відчуваєте, що Бог вас привів в цю церкву, ну Він же ж не просто так привів, Він And мав that is ціль not до to цього. entertain you. Це не для того, щоб ви розважалися тут. That's not to come to church only on Sundays and feel good. Це не для того, щоб прийти тільки в неділю впродовж тижня і добре почуватися тут. Because He has a purpose. Це тому, що Бог має ціль для цього. We cannot do it alone any more than the engine in a car can drive somebody somewhere alone. Ми не можемо самотужки це сповнити точно так само, як тільки двигун не здатний машину кудись відправити і кудись доставити. God created you special for a purpose. Бог створив вас особливим для якоїсь And He цілі. brought us together І for a Він purpose. нас з'єднав разом для цілі. But if you're not born again either, А якщо ви не народжені згори все ще, then you're only walking in one gift, the redemptive gift, and you're doing it in the flesh. тоді ви можете ходити тільки в одному дарі, у дарі викуплення, і то по плоті. But as we submit ourselves to Jesus Christ and His Word, Але коли ми підкоряємо себе Ісусу Христу і Його Слову, His Spirit activates another gift тоді Його Дух активує ще один дар out of 1 Corinthians 12. із 1 Коринтян 12 And He розділу. teaches us how to use І that Він gift, вчить тебе, як користуватися цим again, даром for the edification of the для church. збудування людей в церкві. And then Jesus calls us into a specific office І тоді Ісус, Він кличе нас на особливу позицію, to help edify the believers, щоб допомогти to споряджати віруючих, equip the saints, щоб збудовувати святих, so that all of us together щоб всі ми разом can accomplish miraculous things. могли б досягати просто чудодійних речей.
if you don't know that you know that you know you've been born again. Якщо ти не знаєш, що ти знаєш, що ти знаєш, що ти народжений на гора. Добре? Одразу. Отак і я не прекрасно. Then we'd love to share with you what the Bible says about salvation and new life. Отже, якщо ти не знаєш, так як сказав пастор Марк, тоді ми з радістю готові поділитися з тобою, що Біблія говорить про спасіння і нове життя. But you're going to have to ask us. Але вам треба попросити про це. Holy Spirit's a gentleman. The Holy Spirit. Дух Святий, він є джентльменом. He's not going to force himself on you. Він не буде вриватися в ваше життя. But if you want to know, Але якщо ви хочете знати, we'll show you what he says. ми покажемо, що він говорить. Not what we say. Не то, що ми говоримо. Not what any man says. Не те, що будь-яка людина God говорить, says. але що Бог говорить. Because he wrote the book. Тому що він написав цю книгу. Father,